Вітаю, в ефірі програма «Політична шахівниця». Сьогодні будемо говорити про політику посилення правової спроможності населення, про реформу територіальних органів юстиції та право на безкоштовну правову допомогу. В другій частині в нашій програмі буде гість Ігор Колюшко. Ми з ним поговоримо про політичну ситуацію в країні і про реформи. Зараз представляю гостей нашої розмови Ігор Микитин, директор регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Львівській області. Вітаю вас. Барбара Калюжна, директор першого Львівського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Та Олег Іванов, адвокат. На початок нашої розмови я пропоную послухати опитування львів'ян. Ми вийшли на вулицю і запитали людей, чи довірилися б вони такій системі надання послуг правових безкоштовно. Що вони про це знають і яка їх думка з цього приводу? Якщо яка ж людина шукає в будь-якому положенні, шукає, якщо вона стоїть без виходу, довіряється кожній допомозі. Якщо є безвихідне положення, яка ж людина хапається за послідню соломинку. Ці адвокати чому працюють на державу? Тому що в них немає досвіду. І їм треба десь роботу знайти. Ну, це будуть такі, типу, полуновачки якісь, але це все одно будуть якісь адвокати. І тим більше, я думаю, я буду мати вибір взяти якогось свого адвоката, якщо я захочу, правильно? Довірилась би. Не боялась? Не боялась. Бо я з такого краю, що я вже нічого не боюся. Я з Донецька. Знаєте, я вже нічого не боюся. Якщо б безкоштовно адвоката держава надала, так, це дійсно добре. Не всі люди мають можливість платити за адвоката. Ну, я не знаю, мабуть, би скористалася. Ні, тому що я мала адвоката приватного і то нічого не зробив, а безкоштовний, я сумніваюся, що щось захоче для громадян зробити. В будь-якому разі це краще, ніж людина зовсім розгубиться і буде зовсім не впевнена. Права мають бути захищені і краще, щоб це робили професіонали. Отже, думки людей ми почули. Я лише додам інформацію, що з 1 липня 2015 року по всій Україні запрацювали 100 місцевих центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги, які надають таку допомогу соціально незахищеним громадянам у цивільних та адміністративних справах. А з 1 вересня, буквально через кілька днів, вже запрацюють самостійні відділи місцевих центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Це будуть бюро правової допомоги. І одне із таких бюро вже працює на Львівщині, в Новояворівську. Його відкрили буквально кілька днів тому. Поки що це бюро безкоштовної правової допомоги працює в тестовому режимі з 1 вересня. Зараз дізнаємося, що буде більше, скільки таких центрів буде на Львівщині і взагалі яка користь від них буде мешканцям нашого регіону. Пане Ігор, дозвольте спершу з вами. Давайте розставимо важливі акценти для глядачів, щоб люди могли розуміти суть розмови. От поняття безкоштовна правова допомога, вона є первинна і вторинна. Яка між цими поняттями різниця? А можна я почну з відповіді на деякі запитання? Отже, правова допомога, адвокат – це той самий лікар. Коли людині є погано, вона йде в поліклініку. Звичайно, з часом, коли вона постійно хворіє, вона вибирає собі доктора, такого, який би їй або за гроші приватно, або в поліклініці, бо це є соціальний проект, лікувався. Так от, наші центри – це той самий соціальний проект, тільки хвороба його – це є порушення закону в одному чи в іншому місці і захист людини від закону. Це не є безоплатна допомога. Лікарям платять? Платять. Адвокатам теж держава платить за ту допомогу, яку адвокати надають мешканцям. Так от, оцей соціальний проєкт починався 3,5 роки тому. І за вимогою Ради Європи і ООН. Тому що наші люди були практично незахищені. Ви пам'ятаєте багато випадків, коли оголошували, що в райвідділах міліції гинуть люди. 4-5 років тому впав зі сходів, ще щось. Так от тепер практично цього немає через те, що існують ті центри. 3,5 роки діє система, коли людину затримують, впродовж години їй зобов'язані повідомити нас і дати адвоката. Це було у кримінальному процесі. Вже рік діє система, яка захищає соціально незахищених людей. Ну, в когось є питання по спадкові, і він не може, не має грошей. І, власне, це діє,
І це працює, і люди задоволені. Дуже багато виграних справ. І в Барбари Володимирівни по центру, і по наших інших центрах. Це є проект Міністерства юстиції, паралельний, як, скажімо, головні управління юстиції самі по собі діють, ми діємо самі по собі. Координаційний центр є в Києві, 25 регіональних центрів по областях, 100 місцевих центрів по Україні цілій, і в нашій області таких центрів є 6. Це 2 у Львові, в Буську, в Стрию, в Самборі і в Червонограді. І ще, крім того, відкривається 25 місцевих бюро в кожному райцентрі, де немає місцевого центру. Це для того, щоб мешканці не їхали в інший райцентр чи не їхали в місто Львів за допомогою. Вони можуть зі села приїхати в свій райцентр і отримати. От яка мета створення тих бюро? Це правопросвітницька діяльність, це доступ до первинної правової допомоги, доступ до вторинної правової допомоги і доступ до реєстрів Міністерства юстиції. А ці реєстри – це реєстри приватної власності на землю, на будівлі, на автомобілі. Зрозуміло. Якщо можна, ще все-таки акцентуєте увагу, первинна і вторинна правова допомога. Барбара Володимирівна, якщо ваша ласка, щоб я сам не говорив. Як маємо це розуміти, бо далі ми будемо оперувати цими словами. Так, звичайно. Первинна допомога – це та перша допомога, з якою до нас приходить людина з'ясувати, чи порушені її права в той чи інший спосіб, чи ні. Це будь-якого роду консультації з цивільної галузі права, з кримінальної, ну, майже зі всіх галузей права, наші фахівці, юристи центрів і юристи бюро з 1 вересня будуть проводити консультації. В подальшому при консультуванні, при наданні первинної допомоги працівниками буде з'ясовуватися, наскільки порушене право людини і чи є прецедент звернення до суду для захисту прав, порушених прав людини. І визначення суб'єктності того людини, що звертається. Це вже до вторинки. Так, первинка – це первинна допомога. Це будь-який громадянин, який потребує консультації, він звертається чи в центр, чи в бюро і отримує таку консультацію. Крім усної консультації, фахівцями центру і бюро складаються первинні документи, заяви, звернення в державні органи влади, запити від громадянина і процесуальні документи, тобто позовні заяви, апеляційні скарги, касаційні скарги, якщо людина не є суб'єктом для надання вторинної правової допомоги, тобто не підпадає під дію закону про безоплатну правову допомогу. Однак жодна людина від нас не вийде без допомоги. Однозначно певну консультацію отримати. Так. І варто звертатися для того, щоб принаймні зрозуміти, якими мають бути наступні кроки. В нас є своє напрацювання, є свої журнали, з яких видно, де люди отримують ті всі позовні заяви. І крім того, подяк дуже багато. Вже від Але людей. Ще, власне, момент з того, що мешканці говорили на вулиці, що тільки або не зовсім молоді, скажімо, ще не без досвіду. Так, в нас є і без досвіду, особливо в бюро ми брали без досвіду для того, щоб вони, навчилися, і над ними не тяжів досвід старої системи. В нас середній вік працівника бюро 29 років. З одного боку. А з другого боку, в нас є адвокати, які є абсолютно достатньо досвідчені, які мають 5, 10, 15 років адвокатської діяльності, які вигравали величезні справи. І для них, ну, я не скажу вже за честь, але вони з величезним задоволенням працюють по контракту з нашою системою. З вашою новою системою і так, але їм доводиться працювати ще із старою системою. Вони повинні звертатися до судів, звертатися до прокуратури, вони повинні звертатися до райвідділів міліції. І ми всі знаємо, зараз дуже резонансна подія, на жаль, в Миколаївській області з райвідділом міліції. Таке, не дай Боже, могло би повторюватися. Але от за мою роботу створення з 1 січня 2013 року, 3,5 роки, більше як 3,5 роки, за 3,5 роки був тільки один випадок скарги затриманого, що до нього було застосовано фізичні дії. Один раз за 3,5 роки більше не зверталися. Значить, все ж таки наша система щось допомагає людям. Значить, міліціонери, оперативні працівники чи хтось інший вже не є настільки
Коли вони бачать за спиною затриманого уже адвоката, юриста, відповідальність, відповідно вони стають відповідальніші. Система якості працює в системі. Точно. Тобто адвокати зацікавлені якісно здійснювати свою роботу, про що говорить в нас адвокат буквально минулого тижня, приніс 3 виправдовувальних вироки. І в системі БВПД. І так. Це підвищує його заробіток, бо це є підвищуючий коефіцієнт. Чим більше він виграв справ, значить, він, підвищуючи коефіцієнт, він отримує гонорар більший. Олег Іванов, адвокат, який, власне, співпрацює з місцевим центром. Пане Олег, розкажіть, будь ласка, які послуги ви надаєте, в чому полягає ваша співпраця з місцевим центром надання безоплатної вторинної правової допомоги? Співпраця з центром полягає в тому, що ми надаємо безкоштовні консультації в госпіталях для учасників АТО і інших категорій громадян, які підпадають. Первинна допомога, тобто в тому місці, де людині зручно, де він там проходить лікування, в нього виникають якісь потреби. І, як правило, для того, щоб звернутися в той самий центр прийти, треба потратити якийсь час. А так все дуже зручно, все на місці, є спеціаліст, який відразу дасть відповідь на питання, надасть якусь первинну консультацію. І відразу, у разі необхідності надання якоїсь вторинної допомоги, відразу вже реєструється заява, звернення для того, щоб надати, призначити цій людині адвоката. Ось в такому режимі. Тобто ви є якраз тим адвокатом, який допомагає людині, яка звернулася до центру? Так, на умовах пробоно я співпрацюю з першим центром. Так. Якщо можна пояснити, будь ласка, що таке умови пробоно? Це волонтерські умови вашої співпраці з центром? Ви не отримуєте платні, тоді навіщо вам це співпраця? Так, я не отримую платні, я співпрацюю на безоплатній основі. Навіщо мені? Ну, у мене така думка є, що кожен адвокат має щонайменше 10% своїх послуг надавати безоплатно для того, щоб для суспільного блага, так би мовити, щось робити для цієї країни. Тим більше для тих хлопців, які захищають нас там. Тобто ми тут завдяки власне ним, що вони тримають там агресора. Я хочу повернутися ще до питання фаховості. Зараз до питання фаховості адвокатів, які у вас працюють, чи на волонтерських засадах, чи за певними угодами, тому що ми серед глядачів опитування також чули певну скептичну думку про те, що це може бути, що люди працюють для того, аби набувати собі якийсь досвід роботи. А знову ж таки, наскільки варто довіряти свою долю людині, яка працює безоплатно, відповідно, може бути. А скажіть, будь ласка, хіба ви не відчуваєте по собі, що ви кожного дня, кожної хвилини чогось вчитеся? У фахові, у всьому. Так і людина, кожна людина вчиться. І цей адвокат теж вчиться. До нас прийшли адвокати з річним стажем, і за 3 роки вони виграють такі справи і мають стільки приватних клієнтів, але вони, тим не менше, працюють з нами і з задоволенням працюють з нами. І працюють з нами. Бувають випадки, коли ми не можемо їм дати доручення, але коли я знімаю трубочку і прошу Христинку або хтось, кажу, є от такий випадок, вона каже, звичайно, Ігор Йосипович, я піду туди і буду захищати це безоплатно. Можна доповнити Ігоря Йосиповича, що фаховість і ім'я адвоката створюється самим адвокатом. І незалежно, чи він займається приватною практикою, чи він працює за контрактом в системі безоплатної правової допомоги. Розумієте, він працює на себе, на своє ім'я. І він і в приватній практиці здобуде, тому що одна людина другій людині передасть, хто в системі безоплатної правової допомоги, інші там сусідці, і скажуть, що це є достойна людина, совісна, фахова, яка на совість виконує свою роботу і не має значення, знаєте, чи по контракту, чи ні. В нас ще до створення місцевих центрів побутував такий жарт, що наша слава коїться на зоні. Тому що тільки ті, хто там, хто був засуджений, осуджений чи не осуджений, може сказати, перепрошую, про те, чи хороший був адвокат, чи ні. Так. А все зі сторони воно відносне. Дозволите, що я хотіла доповнити Олега. Ось як працює з нами. От, до нас дуже багато звертається учасників АТО, матерів, жінок їхніх. І з тих питань, які не підпадають під дію закону, які не соціальні питання, дуже багато чомусь, на жаль, зараз виникає питань, що учасники АТО стають потерпілими
в загальних кримінальних злочинах. Розумієте, тобто десь якась бійка була, десь посварилися, десь штуркнули один одного. Є і тяжчі випадки, є і ножові поранення. І коли вони приходять до нас, зарплатня у них дуже висока. І вони не попадають. Тобто вони не попадають в категорію тих соціально незахищених, які мають право на безоплатну допомогу. І ось саме Олег вчора взяв, я передзвонила і погодився взяти на захист потерпілого учасника АТО, який з ножовими пораненнями довго знаходився в лікарні. І, то це для учасника АТО буде платно? Безоплатно, пробоно, так. Це виділений свій приватний час. Просто ми знаходимо такі можливості, щоб навіть в такій ситуації, коли людина не є суб'єктом, все рівно допомогти. Мало того, перед тим, як створювалося бюро, ви звернули увагу, було сказано, що в нас є пересувні пункти, вже рік майже діють, для надання правової допомоги. Один з них – це є військовий госпіталь, другий військовий госпіталь, це є школи, це є бібліотеки. Тобто в нас по області наші працівники місцевих центрів зустрічаються з громадянами, йдуть в сільські ради для того, щоб дати первинну правову допомогу і зробити оце правопросвітництво, щоб люди знали, що існує така система, і вони мають право на захист і на запити до органів державної влади. А я попрошу, режисер зараз покаже декілька світлин, власне, як міністр юстиції Павло Петренко особисто приїздив до Новояворівська відкривати це бюро, яке вже запрацювало в тестовому режимі. Де ще, в яких місцях будуть вони працювати? Чи одночасно мережа відкривається по всій області? Майже одночасно, бо ми з понеділка починаємо відпрацьовувати тестовий режим, а 1 числа вже всі офіційно будуть відкриті і будуть працювати. Це таких є 24 бюро. Якщо пояснити філософію, от люди знають, що досі були управління юстиції, тепер нам додається нова структура, якась нова для нашого розуміння, центри і бюро надання безкоштовної правової допомоги. Є якась різниця в філософії, підходу в роботі? Є, звичайно. Безоплатну вторинну правову допомогу до 2013 року 2 роки надавала адвокатура по постановах. Потім це вирішило робити держава. Це до юстиції не мало ніякого стосунку. Вторинна правова допомога – це новостворена, абсолютно новостворена, новостворений напрям. Всі державні органи і юстиція, головні управління юстиції в тому числі, зобов'язані були надавати і зобов'язані зараз надавати первинну правову допомогу. Але в зв'язку з тим, що йде зараз реорганізація органів юстиції. Ми про це не будемо говорити, бо це не наш жапрем. Краще ми про себе поговоримо. Ми вирішили, от правопросвітницький напрям був дуже слабо поставлений. Наші громадяни не знали і не знають досі своїх прав. Я вже не кажу про законодавство, я вже не кажу про закон про звернення громадян, про надання безоплатної правової допомоги. І, власне, з тим створюють наші підрозділи, щоб перше наше завдання для бюро – це правопросвітницька діяльність. Я перебиваю хвилинку, ми на екран вивели якраз бюро правової допомоги Львівщини. Які основні завдання роботи, які функції виконує бюро, глядачі можуть побачити. Я би вас попросила ще раз по пунктах, якщо… Звичайно, перший пункт – це правопросвітницька діяльність. Це зайти в кожну громаду, кожне село, кожне місто, до кожної школи, до кожного садочку, до кожного сиротинця і сказати, що діти-сироти, ви маєте право на безоплатну правову допомогу. Це правопросвітницька діяльність. Другий напрям – це є первинна правова, доступ до первинної правової допомоги. Тепер, якщо колись органи державної влади раз в тиждень проводили прийом громадян, сільська рада чи щось інше проводили, не проводили, то тепер наші бюро будуть працювати з 9 години до 18 години. Кожен день. Це вторинна правова допомога, доступ до вторинної правової допомоги. Це, власне, оця можливість отримати адвоката, якщо ти маєш статус суб'єкта вторинної правової допомоги. Ну, це якщо не рахувати кримінал. І четвертий, основний, не основний, а один з основних, четвертий, це доступ до реєстрів, як пілотний проєкт, доступ до реєстрів Міністерства юстиції. Це от людина йде продавати свою хату, припустимо, і вона не знає, в неї є, немає документ на право приватної власності.
вона приходить в наше бюро і каже, прошу мені сказати, чи я маю доступ, чи ні. І наше бюро зобов'язано їй, по її вимозі, допустити до комп'ютера, вона сама, показати як, і вона сама увійде в реєстр власників і подивиться. І витягне ту інформацію. Так, витягне ту інформацію. Так, на папір. Отже, 430 таких бюро буде по всій Україні. Чи вони будуть надавати допомогу пенсіонерам? Це також, в певній мірі, в нашій державі незахищені верстви. Ми, суб'єктність чітко визначена законом, соціальним статусом людини. Пенсіонер, який є інвалідом будь-якої групи, він належить до того статусу. Але один пенсіонер має 4 тисячі гривень пенсії, другий – 8 тисяч гривень пенсії. Це все буде залежати від того, який рівень пенсії і чи він на сьогоднішній день визначений законом як мінімально допустимий. Пані Барбаро, зараз виведемо на екран ще одну картинку, власне, як працює центр. То прошу пояснити більше, аби люди розуміли, як виглядатиме от їхній шлях після того, як вони звернуться до вас. Це є робота місцевого центру. Як працює місцевий центр? Приходить клієнт, звертається до відділу фронтлайнерів наших, тобто це приймальна, де людина озвучує свою суть питання і де з'ясовується, яку людина саме потребує допомоги, чи первинну, чи вторинну. Якщо вторинна допомога, фахівцями центру збирається мінімальний пакет документів від клієнта. І, значить, якщо людина не потребує судового розгляду, це є просто консультація. Якщо потребує судового розгляду, то в нас існує інший відділ, куди вже з наказом скеровується до іншого відділу людина, де організовується зустріч з адвокатом. Клієнт-адвокат. До 10 днів з моменту отримання документів. Так, 10 днів – це максимум, як правило. Але всі документи вони мають принести. При наявності всіх документів. Як правило, люди приносять документи або в цей день, або там, ну, 2 дні, тому що у всіх нагальні питання, і всі хочуть швиденько скористатися, тому що їм це приємно, що є така послуга. І, як правило, 10 днів ніхто з центрів не чекає. Максимально швидко влаштовується зустріч з адвокатом, всі документи оформляють. І люди вже собі зустрічаються в нас в центрі, є кімната обладнана для адвоката і клієнта, і вони мають можливість зустрітися і спілкуватися вже по справі. 15 хвилин на реєстрацію клієнта та з'ясування суті питання. Чи достатньо працівників для того, аби приймати велику кількість клієнтів? Поки що достатньо. Але один момент. Люди повинні зрозуміти, що ця допомога є персоніфікована. Тобто, якщо людина приходить і каже, я вам не скажу, хто я, де я живу і все таке, але ви мені дайте адвоката, щоб він мені щось пояснив. Такого бути не може. Він має назватися. От він приходить і каже, я такий-то і такий-то, я хочу якийсь роз'яснення. Його заносять в реєстр. Хочемо ми того, чи не хочемо. Це є державна структура. І гроші ці держава рахує. Чому ми кажемо про соціальний статус клієнта? Тому що якщо до нас прийде перевірка, а адвоката дали і адвокатові заплатили людині, який не належиться, значить з директора центру будуть ті гроші вираховувати. От і все. То люди повинні зрозуміти. Переконайте мене, що ці нові центри і бюро не стануть забюрократизованими структурами в майбутньому. Ми звикли. Господь Бог, щоб переконати. Але це люди... Ми не є державними службовцями. Перше. Прошу сказати, школи, поліклініки, до певної міри є бюрократична система. Ти мусиш прийти, взяти номерок, записатися, взяти свою карточку лікарняну, піти до доктора. Це є процес? Є процес. І в нас це є процес. Доктор тебе вислухає, послати тебе робити аналізи, принести документи. Це є процес? Є процес. І в нас цей процес є. Сказати, що всі адвокати чи всі працівники центру – від Бога послані, теж важко, бо вони такі самі люди, як всі решта. Але ми з тим стараємося боротися, бо ми є новостворена структура. Ми розуміємо, що таке прийти в ЖЕК і дістати відкоша. Тому ми просто їх вчимо і кажемо, оце так, якби ви прийшли або ваша мама прийшла до вас, зможете пояснити? Поясніть, будь ласка. Гаряча лінія 0800-213-103. Це для тих, кому буде, скажімо, цікаво звернутися в перспективі з певними запитаннями. В мене запитання ж до Олега Іванова. Олег, хто контролює вашу діяльність от в цих центрах, в
цих бюро. Чи є кому вас контролювати? Яка ваша відповідальність, якщо ви, скажімо, порушите певні правила? Це запитання не до мене, а, напевно, краще Барбара Володимирівна розкаже про те, я скажу, власне, за контроль над адвокатом. Ніякого контролю над адвокатом немає, проте, якщо людина вважає, що адвокат допустив якісь порушення, вона вправі написати скаргу на нього в дисциплінарну комісію адвокатури. А щодо контролю якості, то, напевно, Барбара Володимирівна скаже більше. В нас є система якості, все діє, але не з метою, як то кажуть, адвоката заставити писати якісь звіти, відповідати. Ні, нам законом заборонено втручатися в професійну діяльність адвоката. Адвокат спілкується з клієнтом і на власний розсуд професійно і використовуючи всю законодавчу базу, свій розум, виконує свою роботу. Якщо клієнт не задоволений своєю роботою, він часто приходять до нас і починають скаржитися. В основному це є безпідставні скарги. Але ми не маємо права вказувати адвокату, яку тактику захисту прав клієнта обирати. Це заборонено законом. Для того існує кваліфікаційна дисциплінарна комісія адвокатури, яка, власне, здійснює, не контроль, такий тотальний над адвокатурою в цілому. І це незалежно, чи цей адвокат системи БВПД, чи це адвокати з юридичної консультації, чи приватні адвокати. Всю діяльність контролює, правильну діяльність, законну діяльність – це кваліфікаційно-дисциплінарна комісія адвокатури. Згідно. Але тут ще є один момент. Ви зверніть увагу. Перевірка якості – не втручання у діяльність адвоката. Але от, скажімо, адвокат приходить і до нашого, скажімо, менеджера по якості. Він не зустрівся з клієнтом перед судом. Він не прийшов в СІЗО, припустимо, просто прийшов на суд, не ознайомившись зі справою. І він тоді, який адвокат собі це може дозволити? Ні, майже ніякий. Але, власне, ми повинні подивитися, чи зустрічався, чи задоволений клієнт зустрічі, саме зустрічі. Оце і є ці моменти, які кожен адвокат, як отче наш виконує. От ми оце і перевіряємо. Жодних репресивних заходів. Звичайно, що ні, ми не маємо права. Так. Але людина здає справу, і там є пункти, де він зустрівся, скільки раз зустрівся, як допоміг, скільки разів було судове засідання. І ці пункти є якось підвищуючі до оцінки і відповідно до фінансування по справі. Критерій. Коефіцієнт якості, так? Да. І тому стараються, тому що знають, що буде підвищена оплата від держави за такі хороші показники. Звичайно, ця оплата не в порівнянні з приватним адвокатом. Це правда. Це правда, не в порівнянні. Це як учитель в державній школі і учитель в приватній школі, вони отримують різні оплати. Але тим не менше люди працюють і в державній, і в приватній. І зрештою є певна гарантія і від держави на цілком захист права. Вірно, цілком вірно. Останнє запитання. Сприяння до судовому врегулюванні цивільних та адміністративних спорів і зменшення навантаження на судову систему – це також одне із завдань бюро. І ми в цій студії неодноразово, коли говорили про реформу судової системи, про реформу правових структур, ми завжди говорили про те, що варто було б більше справ розкривати ще на шляху того, поки вони дійдуть до суду. Це якраз оце сприяння до судовому регулюванню. Наш центр співпрацює тісно з Львівським центром медіації. У нас проводяться і навчання по медіації для працівників центру, і сам центр медіації проводить і такі заходи спільні. І ви знаєте, крім того, що наші працівники якось намагаються попросити людину, довести, що не треба там зайвий раз скаржитися, там створювати якісь прецеденти. І ми такий досвід вже мали примирення. От, власне, представники центру медіації були в нас в центрі і зустрілися зі сторонами. І, звичайно, їм вдалося примирити людей і уникнути звернення до суду без складання будь-яких там мирових угод, без нічого. Це вийшло такий, скажімо, як модно тепер казати, в нас пілотний проект, таке перше починання. Я думаю, що як медіація, це є дуже перспективно. І в цьому напрямку ми працюємо. Якщо ви дозволите, один такий приклад я можу назвати з першого року нашої діяльності у кримінальному процесі, він достатньо кумедний. І наш адвокат,
наш адвокат, ми дали адвоката по справі, а там, ну, побиття і хуліганство. Приходить адвокат і розповідає, що як вона примирила сторони, а це була 125-та першення, примирила сторони, йшла людина по вулиці і побачила, як глухоніма, і побачила собаку. Той собака стояв перед дверима. Він пішов собі, вертається, він стоїть перед дверима брами. Він відкрив браму, собака заходить в браму, йде на третій поверх до дверей і трапається в двері. Він дзвонить в двері, виходить господиня і хоче того собаку випхати. Він ту господиню витягує. Ну, що ж ти собаку не пускаєш? Виявляється, це не господинина собака, це була чужа собака. І вона до нього звернулася в міліцію. Але в зв'язку з тим, що він не зрозумів суті справи, вона його пробачила. Тобто різноманітні такі казусні спільні питання можна вирішити, не доходячи до суду, нема потреби проходити всі ці складні процедури. Я дякую вам за інформацію. На завершення можу дати буквально хвилину на те, аби ви запросили громадян, щоб з 1 вересня зверталися. Пані Барбаро, прошу. Так, запрошуємо усіх. Ну, звичайно, не хочеться бажати комусь виникнення якихось складних прецедентів судових. Але однак, тим, кому треба? Але тих, кому потрібно, то завжди двері відкриті центрів з 9 до 6 без обідньої перерви, крім суботи, неділі. Будь ласка, звертайтеся з різноманітними питаннями і пам'ятайте, що в Україні вимоги Конституції дотримані. Дякую вам за розмову і за інформацію. Дякую. До глядачів повернуся після короткої паузи.